Peace be to you, for highly powered. The Lord is with you. Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You are conceived and give a... Hello! Слава Ісусу Христу! І що? Репетиція в процесі? Так. Вітаємо вас, дорогі телеглядачі. Бачите, ми пробуємо поставити невеличку виставу, щоб за допомогою цього біблійного фрагмента розібрати з вами нову граматичну конструкцію. Отже, мої помічники Даня та Аліса сьогодні є в ролі Архангела Гавриїла та Діви Марії і запрошуємо вас послухати фрагмент, як відбувався один з найважливіших моментів в житті історії людства, а саме Благовіщення. In the sixth month, the angel Gabriel was sent by God to a town in Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man named Joseph of the house of David, and the virgin's name was Mary. Peace be to you, her highly favored. The Lord is with you. Do not be afraid, Mary. He found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great, will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David, and he will rule house of Jacob forever, and his reign will have no end. How will it be, since I am virgin? The Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Even Elizabeth, your relative, is going to have a child in her old age, for nothing is impossible to God. I am the Lord's servant. Let it be to me as you have said. Thank you. You may sit down. Дякуємо нашому архангелу, який дуже хвилювався, і нашій Марії. Насправді, якщо читаємо цей біблійний фрагмент, то ми прочитаємо, що Марія стривожилася цими словами. Так? Марія, почувши цю вість, побачивши такого неочікуваного гостя, стривожилася, схвилювалася. Отже, наша Марія, Аліса, вона же також трохи хвилювалася. Дуже вам дякуємо за цей фрагмент. Запрошуємо також вас його перечитати, тому що він є насправді дуже важливий. І сьогодні, щоб економити час, ми вже залишимо наших акторів в костюмах, адже, напевно, ангели і Марія розуміють англійську мову. І будемо розбирати з вами майбутній час. На дошці бачимо фрагменти речень, які наші актори вживали в діалозі. You will give birth to a son. Ти даш народження, народиш сина, говорить Архангел Гавриїл до Марії. He will be great. Він буде величним. The Lord God will give him the throne of his father David. Господь Бог дасть йому трон його батька Давида. He will rule over the house of Jacob forever. Він буде царювати над домом Давида назавжди. Ці слова говорив Архангел Гавриїл. Питання, яке задала Марія, how will this be? Як же це станеться? How will this be, since I'm a virgin? Адже я є ще дівою, так? Марія ще не була одружена з Йосипом. The Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всемогутнього оцінить тебе. Таким чином Архангел Гавриїл відповідає на питання Марії і пояснює їй, яким саме способом вона зачне сина, якого назве Ісус. Подивіться, будь ласка, мої дорогі, на дошку, подивіться ви, наші дорогі телеглядачі, і подумайте, і спробуйте відповісти, що об'єднує всі ці речення. Якщо дивитись на ці речення, що спільного всі вони мають, кожне з цих речень? В кожному реченні є слово «will». В кожному з цих речень є слово «will». Бережно, щоб не загубити жодне з них. Всі. Саме це
слово, модальне дієслово will, допоможе нам побудувати прості речення в майбутньому, коли ми хочемо сказати, що щось трапиться. Отже, бачимо конструкцію майбутнього речення в часі, який ми вивчаємо, досить простою. Речення стверджувальні. Починаємо, як завжди, з підмета, далі will і infinitive without to. Пам'ятаєте, ми називали це bare infinitive або голий infinitive або infinitive босоніж. Адже в одній з програм ми домовилися, що часточка to, яка вживається перед інфінітивом, це ніби чобіт. Можна його скинути, але нога і в чобіті, без чобота залишається ногою. Тому інфінітив залишається незмінним. Негатив. Знову підмет, особа, яка виконує дію або предмет, або явище, про яке йдеться в дії. Знову will, частка not і смислове дієслово. В питаннях вже знайома нам схема питальне слово, якщо воно є. Марія питала «How will it happen?» Питальним словом було «Як?» Питала вона про спосіб, яким способом, яким чином це станеться. Після питального слова «Will» далі «Підмет» і знову наше смислове дієслово. «How will it happen?» – «Як це станеться?» Тобто бачимо, що will в даному випадку виконує ту саму функцію, яку виконують форми дієслова do і does в заперечних і питальних реченнях. Вони є тільки помічниками. Так само дієслово will в даному випадку є помічником, допомагає нам утворити майбутній час. Давайте трошечки спробуємо подумати про майбутнє. Чого би ви хотіли в майбутньому? Чи маєте якісь мрії, бажання, очікування? Аліса? Я б хотіла, звичайно, вивчити англійську мову. Вивчити англійську мову. І, наприклад, ми можемо сказати I will sure learn English. Так? Я, напевно, вивчу англійську мову. І зможу нею говорити. Як би тут творила речення «Я буду говорити англійською»? I will speak English. I will speak English. Maybe not only English, а можливо не тільки англійською. Адже є такий закон, що якщо ми добре вивчаємо одну іноземну мову, то всі наступні іноземні мови вивчати нам набагато простіше. Тому за англійською можуть йти наступні мови. Архангел, Гавриїл, Даниїл, а ти хотів би вивчити іншу іноземну мову, крім англійської? Так. Яку? Скоріше, німецьку. Німецько. Тобто скажеш, я буду говорити німецькою, англійською. I will speak German. Yes. German. I will probably speak German also. Да? Мабуть, я також буду говорити німецькою. Я хочу її вивчити. Які плани на майбутнє є? Напевно, стати програмістом. Стати програмістом. Подобається тобі це? Так. Аліса, ти ким хочеш стати? Чесно кажучи, не знаю. Напевно, вчителем. Напевно, вчителем. Як би ми це сказали? Я хочу бути вчителем. I want to be a teacher. А я буду вчителем? Згідно наших правил, I will to be a teacher. Майже правильно, але ми вжили дієслово to be з чоботом, а потрібно нам without to. So I will be a teacher. I will be a teacher or I will probably become a teacher і так далі. Добре, подивимося на наступні речення, які ми маємо з біблійних фрагментів. And he, Jesus, маємо тут на увазі Ісуса, said to them, Come after me, and I will make you fishers of people. Ідіть за мною, і я will make you. Зроблю вас рибалками людей. До кого так Ісус сказав? Кому Він обіцяв, що зробить їх рибалками людей? Своїм учням. Учням, апостолам, правда? Деякі з них були рибалками, і Ісус, власне, їх зустрів під час того, як працювали, як ловили рибу.
і покликав їх за собою. Власне, сказав, що трошечки змінить їхню професію. До того часу вони ловили рибу, а пізніше they will catch people for the kingdom of God. Вони будуть ловити людей для Божого царства. Це з Євангелія від Матея. Ask and it will be given to you. Search and you. Тут в мене є пропуск для того, щоб ми вставили слово, яке бракує. Просіть, і це буде вам дано. Шукайте, і ви. Мені потрібно вставити. Will. Will. Шукайте, і ви will find. Знайдете. І далі. Knock. Стукайте. And the door. І двері. Знову. Will. Will. Be opened to you. Шукайте, стукайте, і ви знайдете, двері будуть відчинені. Це з Євангелія від Луки. Тут Господь говорив про молитву, так? Просіть і дасться вам. Будьте наполегливими. І ще одне речення, в якому також пропущений will. If you forgive others their failings, your heavenly Father will forgive you yours. Знаєте, що означає дієслово forgive? Mm-mm. Коли ми зробили якусь шкоду, то часом приходимо і кажемо forgive me, please. А пробач. Пробач мене, так? І тут Ісус говорить, якщо ви пробачатимете іншим їхні, ну, власне, якісь падіння, да, або гріхи, якщо ми перекладаємо на нашу мову, ваш Небесний Отець також will forgive you. Що зробить? Пробачить вас. Пробачить вас. Так. Таким чином утворюємо майбутній час. Досить легко. І тепер ми будемо мати з вами трошки практичне завдання. Маємо тут трикутник, кожен з кутів якого підписаний positive questions and negative. Так? Positive – стверджувальне речення, question – питання, негатив – заперечне речення. Всередині трикутника є набір слів різних. Тепер ваше завдання і завдання наших телеглядачів. Можна скористатися аркушем і спробувати собі записати ці речення. Я попрошу моїх помічників робити це усно, щоб було швидше. Спробувати побудувати якнайбільше речень з тих, власне, фрагментів, з тих слів, які подані в трикутнику. На одній з програм ми говорили, що для того, щоб приготувати якесь блюдо, салат, да, чи інше, нам потрібні певні інгредієнти. Якщо хочемо приготувати овочевий салат, потрібні нам що? Овочі. Овочі, так? Які треба помити, почистити, іноді відварити, порізати, заправити, перемішати, і тільки тоді салат можна буде подавати до столу. Отже, уявимо собі, що це є наші овочі всередині трикутника. І наше завдання – побути сьогодні шеф-кухарем, говоримо про професії, і приготувати страви. Кожне наше речення – це буде якоюсь стравою. Да? Речення має бути в майбутньому часі. Давайте перед тим, ніж почнемо, подивимося ще на декілька зразків, за якими ми маємо, власне, упорядкувати ці слова, щоб отримати речення. I will sing and make music for you. Вірш з псалмів. Допоможете мені перекласти? I will sing and make music for you. Я хочу співати і робити музику для тебе. І грати. Тільки не хочу, а will. Який це час? Майбутнє, так? Ми говоримо про те, що ми будемо робити. Я буду співати і грати для тебе. Це фраза дуже часто зустрічається в псалмах, так, якими прославляють Бога. I will praise you among the people. Я буду прославляти тебе серед людей. Серед людей, так? And question, will you sing for the Lord? Питання, як перекладемо? Будеш співати для Бога? Будеш співати для Бога? Yes, так, it is. Будемо. Yes, it is. Yes, I will.
Так, на це питання давайте подивимося, як ми даємо відповідь. Ми вже знаємо, що за правилом present simple, так, часів simple, для відповіді «так» нам потрібно сказати «yes». Далі ми використовуємо займенник, якщо нас питають, в даному випадку питають нас, ми з вами поміняємо займенник на I або we, якщо всі ми будемо співати. І далі потрібно вжити те саме допоміжне дієслово, яке є в питанні. В даному випадку допоміжним є will. Відповідно, ми даємо відповідь yes, I will. Тобто, так, я буду. Якщо ми хочемо сказати, що ми не будемо чогось робити, тоді після will ми поставимо not. Отже, подивіться, будь ласка, на трикутник, на слова, які подані там. Є в нас займенники, які можемо використати в ролі підмета. Є інфінітив з часткою to, взутий в наш чобіт. І цього чобіта треба буде позбутися. Є різні додатки. Ну, немає слова помічника, але вам потрібно про нього пам'ятати, щоб побудувати речення. Отже, поїхали. Хто є перший? Хто готовий з реченням? Will you visit my room? Will you visit my room? О, чи ти відвідаєш мою кімнату? Ну, якщо запросиш, якщо впустиш, yes, I will. Аліса? You will be his friend. You will be his friend. Так ми стверджуємо. Ти будеш його другом. Будеш. Даня? I will clean my room. I will clean my room. Стверджувальне речення. Yes, if you want me to visit your room, you first should clean it. Якщо ми хочемо когось запросити до нашої кімнати, то спочатку ми її поприбираємо. Окей, Аліса? He will learn words. He will learn words, або можна сказати, he will learn new words. Так? Пам'ятаємо ми і заохочуємо наших глядачей кожного дня вивчати хоча б по 3-4 нових англійських слова. І тоді ви самі того не помітите, як вже будете володіти великим запасом слів, з яких зможете з легкістю, вивчивши наші правила за допомогою наших чарівних формул, складати речення такі, які вам потрібно. Адже, не знаючи, як поскладати ці слова докупи, ми можемо ще щось сказати. Може, це не буде дуже зрозуміло, може, це не буде дуже правильно, але принаймні щось сказати можемо. Але якщо ми не знаємо англійських слів, то як би добре ми не знали правила, граматику, ми нічого не зможемо вимовити. Отже, слова є важливими. Було у вас питання, було у вас стверджувальне речення. Хто утворить заперечне? I will not clean my room. I will not clean my room, сказала лінива Lazy Alice. Так, лінива Аліна не буде прибирати в кімнаті. Або можемо сказати I will not clean my room on Sundays. Так, я не буду прибирати в кімнаті в неділю, тому що ми знаємо, що неділя – це є день святий для Господа, який треба провести в храмі зі своєю родиною, з друзями, з Богом, але не витрачати цей час на прибирання. Ну і кого ми можемо пропустили друга. Що можемо ще з другом зробити? I will not learn words. You will not learn the new words. Тобто не збираєшся говорити англійською. Ну і давайте з другом. Останнє речення. Ще якесь речення побудуємо з другом. You will not visit his friend. You will not visit his friend. Or you will not visit your friend. Тобто ми бачимо, що ми можемо, в принципі, грати з цими словами, переставляти їх і отримувати речення стверджувальні, питальні та заперечні. І що, вдалося вам зрозуміти, як побудувати речення в майбутньому часі? Так. Пам'ятаємо про допоміжне дієслово will. Will.
Немає жодних правил ящерки, закінчення не додаються. Після will ми вживаємо форму інфінітива, початкову форму дієслова best to. І на кінець, перш ніж отримати домашнє завдання на наступну програму, перевіримо те, що ви зробили на сьогодні. На попередній програмі ми говорили про любов, ми читали гімн любові, і вашим завданням було утворити речення питальні. Аліса, виконала? Так. Давай перевіримо тебе. І Даню, ти будеш запитувати Даню про любов, а Даня спробує нам відповідати правильно. Отже, яка є любов? Is love patient? Yes, it is. Is love kind? Yes, it is. Is love rude? No, it isn't. Does it seek its own advantage? No, doesn't. Does love rejoice at wrongdoing? No, doesn't. Чудово. Ми знаємо, що любов є терпеливою, лагідною, не є грубою, не шукає власних якихось забаганок, привілеїв і не радіє неправдою. Ви правильно зробили домашнє завдання? Даня правильно відповів. Сподіваємося, і вам, дорогі наші телеглядачі, вдалося побудувати запитальні речення. Якщо ні, то хоча б вдалося прочитати гімн про любов. Це є важливо. Перечитуйте його, читайте діти, читайте його батьки, читайте його для себе, читайте один для одного. Але найголовніше – живіть цією любов'ю, любов'ю, яку нам дає Господь. І задаю домашнє завдання до наступної програми. Прошу вас прочитати текст із Ісаїї, 11 розділ, вірш 6, і подивитися таке пророцтво, Божу обітницю, як це буде на святій Господній горі. Адже це є обітниця, отже ви там зустрінете дієслово will. Подивіться і потім нам розкажете. Бажаємо всім успіхів, дякуємо, що були з нами. Слава Ісусу Христу! Praise be Jesus Christ!